8 банерів із фотографіями зруйнованого Харкова готують до презентації у Бережанському краєзнавчому музеї. Ця виставка називається «Розлам. Харків». Ці фото зробили учасники громадської організації «Інформаційний центр Майдан Моніторинг», каже один із авторів фотографій Сергій Петров. За його словами, волонтери і зараз продовжують їздити на Харківщину та документувати наслідки російської агресії. Знімки передають правоохоронцям. Чоловік каже, російські військові руйнують і старовинні будівлі, і багатоповерхівки, і приватні будинки людей. Це є плакати щодо Північної Салтівки, тобто це район, який знав найбільших руйнувань у Харкові. Тобто цей район, в цьому районі жило близько 100 тисяч людей на середину лютого. І зараз це мікрорайон, який пустка. Тобто тут просто був удар Іскандером. Було зруйновано вщент будинки, пошкоджено також багато інших будинків. Тобто, от і в результаті утворилася дуже велика вирва. Сергій Петров каже, окрім самих фото, готують також аналітичні звіти щодо будівель, які вражають російські військові. Це те, що робиться не лише у Харкові, це робиться і в інших містах, приміром, там Миколаєві, Нікополі. Марганці, Бахмуті. Це те, що вже було зроблено в Маріуполі, Ізюмі, Сєвєродонецьку та Лисичанську. Це урбіцид, тобто це знищення саме інфраструктури міста, щоб зробити непридатну цю територію для життя. Це провокує інший момент, це депопуляція, тобто це виїзд населення, це в першу чергу це виїзд людей, батьків з дітьми. І тут ще важливий момент, це те, що відбувається от, власне, з 23 травня – це постійні нічні ракетні удари. Це також є такий от акустичний та психологічний терор. Тобто це контроль за… Тобто росіяни кажуть, що ми будемо контролювати, коли ви спите, будемо контролювати ваші біоритми, і будемо контролювати ваш психічний стан, ваше здоров'я. І, звісно, що це робиться для того, щоб залякати, щоб зламати дух. Окрім фотографій, виставку доповнили і залишками російських снарядів, які привезли в музей бережанські волонтери. Заступник директора Бережанського краєзнавчого музею Микола Проців каже, фото зі знищеною бібліотекою хоче доповнити обгорілою книжкою російського поета. Я думаю, так, напевно, треба опалювати книжку, щоб було менш-більш натурально. Не знаю, як воно горить. Не хотів би я це бачити, як горять книжки. Ну, думаю, достатньо для того, щоб... Отак воно десь буде разом з томами Пушкіна, які нам ніс руський мір. Ця виставка діятиме 2 тижні. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.